Ми ж за Новоюліанське, а Новоюліанське – це прийнятий православним Вселенським собором. Все. Ми святкуємо, якщо брати, от, як раніше, Новий рік, ми там готуємо кучу їжі, хоча це пост іде. Тобто це гріх. Тобто те, що раніше було, наприклад, 19 грудня Святий Миколай, це, умовно кажучи, за старим юліанським календарем, і це вже зараз за традиціями Московії. А вона все це більш активно знищувалося. Більш таке індустріальне суспільство формувалося на сході України. Хто дуже активно виступає проти цього, це знов-таки Москва. От вони проти всього цього. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашій студії. Вітання, Маргарита. Сьогодні будемо говорити про різдвяно-новорічні свята, так, власне, і про зміни, які відбулися. Одразу хочеться розпочати з того, що традиційно є юліанський та григоріанський календар. Давайте з вами тут розберемося, святкування за яким календарем буде відбуватися цьогоріч в Україні. Цьогоріч в Україні буде відбуватися святкування за новоюліанським календарем. Не григоріанський, не юліанський, а новоюліанський. Новоюліанський, ну, в принципі, це те ж саме, що григоріанський. Просто коли православні церкви почали розуміти, що проблеми зі святами, з датами, а переход на григоріанський календар вони не можуть, тому що це католики ввели, вони придумали так званий новоюліанський календар. Це було в 19 столітті. Сербський математик, серб, він розрахував так званий новий юліанський календар, і православні церкви почали переходити на новий юліанський календар, який до 2800 року такий самий, як і григоріанський. Тому ми будемо святкувати за новий юліанським календарем, як і взагалі 15 автокефальних православних церков є у світі. От 9 святкували за новоюліанський, ми 10-та церква, яка українська приєдналася до новоюліанського календаря. Ми з усім світом святкуємо Різдво 25 грудня, ми святкуємо Пасху з усім світом, теж буде там вираховуватися буде кожен рік. Ми святкуємо День Святого Миколая 6 грудня. Тобто це правильні дати. Це правильні дати, якщо виходити з отих постанов соборів Вселенських, які були, їх було багато, але, в принципі, і православні, і католики, і протестанти визнають 7 соборів перших. Це було з 4 по 9 століття. Там були собори там інші, там 8 собор, там вже не всі визнавали, а оці перші 7 соборів, там були прийняті так звані канони, які там часто люблять згадувати, канони, люди не знають, що таке кажуть канони. Оці канони були прийняті в ті часи. І оці правила святкування і дати святкування, вони були прийняті на тих соборах, і оцей григоріанський календар і новоюліанський, по якому ми зараз живемо, вони були призначені для того, щоб виправити помилки, пов'язані з юліанським календарем. Да. Але так, раніше, наприклад, було чітке розподілення, так? Католики жили за григоріанським календарем, а всі православні – за юліанським. За юліанським, да, за юліанським. А вже в 20 столітті вони прийняли рішення, що треба все-таки повертатися до того, що було прийнято на першому, другому Вселенському соборі, і повертатися до правильних дат. А греко-католики за яким святкують? Греко-католики теж українські, ну, греко-католики – це тільки українські є. 16 століття вони були, да, з'явилася Уніатська католицька церква. Вони теж з цього року переходять на новий юліанський календар. Ми можемо побачити, що ще в минулому році так були спроби перенести Різдво, зокрема, наприклад, 6-7 на 24-25 грудня. Безпосередньо в цьому році це вже затверджено законодавчо. Офіційно, да. На вашу думку, чому ось Україна не переходила раніше? Вплив Москви, просто вплив Москви. Хоча цікаві речі такі, якщо от, ну, хто там дивиться нас, хто читає, відкриє інтернет просто заради цікавості. І відкриє, наприклад, календар Радянського Союзу на 1927, там 28, 25, 24, 29 рік, там Різдво 25 грудня. Тобто, коли зараз Московська церква каже, що це неправильно, це такого не може бути, це там порушення всього, відкриваємо календар Радянського Союзу, православна церква на той час діяла ще в Радянському Союзі, Різдво 25 грудня. Про що? Святий Микола 6 грудня. Тобто, ну, все це було, да. Потім просто, коли церкву заборонили, і коли Сталін відновив роки Другої світової війни православну церкву, російську, московську, вони прийняли рішення знову повернутися до юліанського календаря, щоб відрізнятися від усіх інших держав. Ну, тобто, свою політику проводити. А, в принципі, у них теж був новий юліанський, вони теж його визнавали. До 29-го року вони теж в ньому жили, все нормально було. Зараз, коли будемо святкувати вже за новоюліанським календарем, так, чи буде це вважатися, що всі українці тепер католики? Ми ж за новоюліанським, а новоюліанський – це прийнятий православним Вселенським собором. Все. Тобто тут
Навіть хто хоче сказати, що ми святкуємо як католик, католики – ні. Ми святкуємо за Новоюліанським, він не григоріанський, він православний. Тобто тут вже не підкопаєшся ніяк. Да. А якщо, наприклад, говоримо про служби, так, які будуть відбуватися в церквах, безпосередньо, які відбуваються щороку, ось тут, наприклад, дехто зі священників, зокрема з греко-католиків, зазначали, що правлять службу, як, наприклад, 24-25 грудня, так, відповідно, 6-7. Тобто це також дозволяється? Дозволяється, тому що ну, це ж свято, треба, щоб люди звикли до цих свят, до цих дат. А хтось прийде в церкву 6 січня святкувати Різдво. Ну, прийдуть. Особливо люди в селах, да, там, вони звикли до цього. Ну, священник, якщо священник адекватний, нормальний, він відслужить, він це покаже, скаже. Тобто нічого тут такого страшного нема в цьому. Потихеньку перейдуть, потихеньку звикнуть, років через 5 ми вже будемо згадувати так, як історію 6-7 січня Різдво Христова. І це логічно виходить. Якщо взяти ті ж пости, да, там постяться, коли християни, то навіть з цього боку логічно, бо піст закінчується перед Новим роком. А так ми святкуємо, якщо брати, от, як раніше, Новий рік, ми там готуємо кучу їжі, хоча це пост іде. Тобто це гріх виходить. Ну, тобто якесь воно так от несуразно виходить. А зараз ми чітко, логічно все виходить. Пост закінчується 24 грудня, 25 Різдво. 31 Новий рік. Найближче свято, яке ось будемо мати, це 6 грудня, так, це вже за новим календарем, новоюліанським. 6 грудня Святий Миколай будемо святкувати, який раніше був 19 грудня. Ось тут давайте з вами також роз'яснимо, чому відбулася така зміна. Це з урахуванням того, що знову ж таки вирівнюємо календарі, і чому саме обрана ця дата? 13 днів, якраз ці 13 днів помилкових, ми повертаємось до 6 грудня, яке було дата 6 грудня. Чому ми святкуємо 6 грудня? Бо в цей день помер Святий Миколай. Тобто ця людина, яка жила, до речі, знаєте, так інколи читаю, ну, помилки пишуть, там, або там турагентства пишуть, коли там туристи запрошують до Туреччини. Ми будемо присутні в тому місті, де в Туреччині народився Святий Миколай. Але Святий Миколай народився не в Туреччині, він народився, то була Греція в той час. І він працював, називався місто Мірелікійське. Це зараз південь Турції. Але Турція там з'явилася в 15 столітті. Тобто він ніяк не був пов'язаний з Туреччиною. Ну, люди так кажуть. Він помер 6 грудня. І це вважається днем святкування. В християнській церкві, може це для когось буде диво, але вважається святами такими великими, класними, якими святкуємо. Це день смерті святих. Тому що день смерті, це вважається, що людина тут. Так, трошки примітивно скажу, що відмучилася, і вона повертається до Бога, і там вже рай, радість і все інше. Тобто смерть – це повернення до Бога. І тому смерть святкується, це день смерті, і є дата святкування свята Святого Миколая. Це, до речі, знаєте, коли ви на поховання ходите, то подивіться священники, які приходять, вони вдягають одежі не чорні, а світлі одежі вдягають, тобто це свято. Тобто такий трошки парадокс, да, трошки дивно, ми плачемо, але для, якщо взяти християнство, то смерть – це навпроти, це перехід вже той світ, це свято, ти відмучився, і ти з Богом. Тобто те, що раніше було, наприклад, 19 грудня Святий Миколай, це, умовно кажучи, за старим юліанським календарем, і це вже зараз за традиціями Московії. 19 грудня залишається тільки московські церкві і ті церкви, які під нею до сих пір під її контролем. Це грузинська, болгарська, сербська. Все. Інші всі церкви, ну, 15 таких фальних церков, 10 з 15, це святкують 6 грудня. Так що, якщо брати ці календарі, це правильно. Да. Умовно кажучи, не бере це свято ще своє коріння з язичницьких часів, коли, бо можна прочитати, що з Богом Велесом порівнюють? Взагалі, якщо ми візьмемо всі свята християнські, вони пов'язані з язичницькими святами, абсолютно всі. І теж Різдво Христово. Ну, нема в Біблії, коли народився Христос. Ну, нема. Як би не шукали. Багато істориків взагалі кажуть, що Христос народився влітку, бо там вказується, що пастухи пасли овець. Ну, якось в грудні все рівно, в Іудії, ну, холодновасніка було в ті часи. А пасли овець коли? Або влітку, або на весні. Чому Різдво 25 грудня? Тому що це було свято сонця у язичників. Головне свято, коли починається збільшуватися день. Відроджується природа, збільшення дня, народжується сонце, Бог сонця. У різного народу був свій Бог сонця. І християни прийняли рішення поставити на цей день Різдва Христова. Щоб гармонічно так, щоб люди, які ці старі традиції жили по старим традиціям, щоб вони перейшли на нові свята. І потім
от Пасха теж, да, там було спочатку це іудейське свято, а потім, я вже казала, ми було прийнято рішення, щоб відокремитися від іудейського. Той же Івана Купала, тобто це свято Купала, бог плодів язичницький, для того, щоб це свято обрати, на цей день поставили день народження Іоанна Хрестителя. Іоанн Хреститель, який хрестив Христа в Біблії, в Євангелії. І вийшла Іван Купала, тобто якийсь така суміш. Іван і Купала, Іван Хреститель плюс бог Купала. Таке от. У нас святкують, да, язичницькі традиції. Після Івана Купала там іде Петров пост. Петров пост ввели для того, щоб там не святкували ці, там називаються русалічі тижні, там хороводи, ці там пляски. Щоб їх не святкували, ввели Петров пост, ввели, щоб треба, щоб пост був, наїзд, там, щоб не було цих сатанінських ігрищ усіх, але все рівно святкують. І так і Святий Миколою теж, фактично, і він, ну не він, а ці християнські собори Вселенські, вони з часом, для того, щоб люди сприймали його, перенесли на нього ці ознаки того Велеса. Да, там Велеса Бог, там він Бог худоби, а потім він став ще Богом подорожувальників і всіх інших. Але да, оці деякі риси Бога Велеса язичницького було перенесено на Святого Миколая, щоб люди сприймали його ближче до себе. Тому що то, фактично, якщо ми візьмемо нас з вами зараз учасних, всі християнські свята, ну, 95% це все традиції язичницькі. Суміш з язичницькими традиціями. Як церква наборолася, і православна, і католицька, ці традиції, які сидять у нас в головах, не змогли перебороти. А умовно кажучи, ось ця традиція дарувати або під подушку класти, або в чобіток, так? Якщо слухняний, то подарунки, якщо не слухняний, то різочку. Це звідкіля пішло? Це пішло... маркетинг чи це щось більш глибше? Ну, взагалі, якщо взяти святих, просто всіх святих, почитати їхні життя, так звані. На кожного святого є життя. Тобто православний або католик, він може взяти ці книжечки і почитати життя святих. Так от, на оцих Вселенських соборах, які були, які я згадував, перші 7 соборів, було прийнято один з канонів, як кажуть, да, там канони, деякі кажуть, люди люблять згадувати слово канон, тобто такий основний закон, де було прописано, що життя святих можна вписувати все, що захочеш. Тобто можна брати життя з іншого святого, дописувати до того, якого ти взяв. Фактично, життя святих, це по-нашому сучасному, це фентезі. Фентезі. І туди дописували, коли писали ці всі речі, от що хотіли бачити, ти і писали. Щоб, ну, давати якісь риси до цього святого. Той там був там подаруночки дітям, той там з тваринами був пов'язаний, той там злочинців там відспівав якось, той там давав якесь там здоров'я, потім почали придумувати всі ці молитви там до святих, що там то проти того, то проти того. Тобто це все пішло з оцих ось життя святих, але життя святих за канонами можна писати, ну, фентезі. Тобто придумувати, писати. Нема, по Святого Миколая нема документів ніяких, ну, не збереглося їх, тому що це було там давні-давні століття, тоді це потім знищувалося, там і турки, і ми бачимо ті ж представники Барі ці кістки забрали. Так що там складно це було. А потім, да, житіє Святого Миколая, там вже писали, що він там роздавав там подаруночки дітям і так далі. Наступні свята, які будуть вже після Святого Миколая, і також змінені дати, це вже Святвечір 24 грудня і безпосередньо Різдво 25 грудня. Нагадаємо, що за старим юліанським це було 6 і 7 да, січня, угу, відповідно. Так, тепер, як будемо знову ж таки святкувати, які традиції? Нема чітко встановлених традицій. Якщо взяти християнство, ну, теж православне, то є чіткі правила, як проводити службу в церкві священнику. Там є чіткі там прописані молитви, там години, за якими щоб треба. А святкування народне, у кожного свої традиції. У кожного свої традиції, навіть, ну от, якщо ми згадаємо Різдво Христове традиції, так званий вертеп, показують спектакль, да, там Христос народжується. Віфліємська звізда. Віфліємська зірка, да, народжується Христос, там овечка якась, козочка, там, да, там. Був такий папа римський, Бенедикт XVI, він 20 років тому він був. Він, окрім того, що він був папа римського, він був богослов, історик, богослов, він все життя досліджував, а в Ватикані там серйозний архів, до якого багатьох людей не допускають, там багато речей цікавих є. І в нього вийшла багатотомна історія християнства на російську мову, на українську не перекладено, на російську перший том, а їй здається 3. І він там цікаві речі пише. Він, наприклад, пише, що ось цей вертеп було придумано в 14 столітті.
13-14 столітті було придумано. Щоб це привлікати людей, щоб вони там все бачили. Тобто придумали, воно і зайшло. Десь Вифлеємська зірка зайшла, десь вертеп зайшов, ці речі. І тому у нас, якщо ми подивимося Україну, в Закарпатті по одному святкують, у нас по іншому, в Полтавщині ще по іншому. У кожного свої традиції, які були там, накопичувались, хтось там щось запропонував, воно пішло, щось не пішло. А щоб обов'язково такого, щоб було так, от, як треба, закон такий, як святкувати, такого нема. Тільки церковна служба. Схід України, він більш такий суміш людей різних національностей. Тобто сюди, коли там Запоріжжя будувало, да, там Дніпровець, там Запоріжсталь, Проспісталь, Кривий Ріг, той же Донець, той же Луганськ, сюди ж звозили людей з різних територій, Росії, там Узбекистана, Грузії, і це було змішування. І оці традиції, вони потихеньку вмирали, залишалися тільки в селах. В Західній Україні це не вдалося, як там Сталін не планував, Сталіну це не вдалося. Тобто Західна Україна, вона, по-перше, вона була в складі Польщі 20 років до Другої світової війни, там залишалися ці традиції. І потім після Другої світової війни там теж Сталін помер, а інші, які приходили, вони вже якось так не дуже зажимали Західну Україну саме в традиціях. І тому там збереглося більше. А Східна Україна, вона, да, вона така от більш була. Тут більше був вплив при всі, там більше був вплив Московської церкви православної. В Західній Україні все-таки там було більш, там була Московська церква православна, греко-католики були заборонені, але вони все рівно святкували свої традиції, залишали. Тобто підпільна, десь в селах, а вона все це більш активно знищувалося, більш таке індустріальне суспільство формувалося на сході України. Власне, підсумовуючи нашу розмову, так, давайте з вами ще раз проговоримо, уточнимо. Тепер українці за новоюліанським календарем будуть святкувати всі свята, відповідно, і Святого Миколая, і Святий Вечір Різдво, і Водохреща, і Великодень, так? Правильно. На Водохреща я ще тільки одну ремарочку, тільки от казала з приводу традиції, да? Просто я кожен рік згадую, особливо нашим політикам кажу там частенько, от люди на Водохреща йдуть купатися в Ополонку. Не було ніколи у наших традиціях купатися на Водохреща. Це вважається великим гріхом, тому що вода священна, люди приходили, набирали воду, несли додому і освячували свій дім, свою будівлю. А придумали купатися в Ополонках, це коли Радянський Союз розвалювався, це пішло знову в Москви, щоб людей якось завлікати до цього свята. І от вони придумали ці речі, завлікати людей, щоб масово було ці ополонки, потім там пішли грітися, там 100 грам випити. Тобто це, якщо священник орієнтується, він скаже, це гріх, не можна. Тобто ви провокуєте Бога, опускаючи своє грішне тіло, святу воду, коли холодно, і кажеш Богу, а зроби так, щоб я не захворів. Тобто це фактично провокація Бога йде. І це свята вода. В неї ніколи до 20 століття, поки у нас були ці традиції, ніколи наші люди не купалися на Водохрещу. До кінця 19 століття в Російській імперії, якій була і Україна, було людям заборонено читати Біблію. За те, що читаєш Біблію, тебе могли в тюрму посадити. Чому? Все просто. Священник розповідає так, як треба. А ти Біблію читаєш, кажеш, так тут ж по-іншому написано. Починаються думки в тебе в голові, ти починаєш там щось критично думати, роздумувати. Тому було заборонено. Пане Ігоре, власне, свята, так, які наближаються, да. Різдвяно-новорічні. Кожен з нас обирає тепер уже за новоюліанським календарем, коли святкувати. Але якщо, наприклад, люди будуть як православні, так і католики, йти до церков на служби, наприклад, чи до священника, мають право йти і 6, і 24, і 25 грудня, і в січні? Мають. Всі мають право. Хочете, йдіть. Якщо чим більше йдете до церкви, до Бога саме, тим йдіть більше. Да. Хто дуже активно виступає про цього, це знов-таки Москва. От вони проти всього цього, вони кажуть, не можна ходити до католиків там і все. Ну, тобто це бред такий. Православні церкви, ці, як я такі фані, які я назвав, багато церков, вони спокійно сприймають. Ходіть до католиків, ходіть до православних, вінчайтесь. Ну, нема це абсолютно проблем. Не про зміну віри. Не абсолютно про зміну віру. Абсолютно про зміну віру, і нічого страшного такого нема. Тобто цьогоріч вже і на законодавчому рівні ми відходимо, відкидаємо, відрізаємо радянські традиції і вже святкуємо як весь світ, і так би мовити, повертаємося вже до свого коріння. Да. І радянські традиції, і московицькі традиції, які сучасні пішли, теж ми від них відходимо. Йдемо до того, що святкує весь світ, який вже багато-багато сот років святкує
ці традиції. Ну, а Москва, я кажу, Баба Яга проти, ну хай буде проти. Це так Європа і Америка святкують, ви, так? Скажімо так, християнський західний світ, цивілізаційний західний християнський світ. Да. Всі християнський світ, не тільки Америка, Європа, в Азії християни теж є, теж вони так святкують. Африка християн багато. Весь християнський світ святкує так, як ми зараз перейшли на новоюліанський календар. Ну, не по-юліанському, ми по-новоюліанському, але це теж одне саме. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову і дякую, що роз'яснили, що це не значить, що треба змінити віру, а маємо тепер новоюліанський календар. Ні, не змінюйте віру, все буде добре, нічого не змінює віру. Так, новоюліанський календар. Дякую.